хочу сказати, що обласна державна адміністрація, обласна рада у цьому скликанні досить потужно працює в напрямку освіти і забезпечення освіти в усіх напрямках, від дошкільної і майже до вищої і так далі. Але без тісної співпраці з вами, з вашими колективами, ми цього ніколи не досягнемо. Результат сьогодні – це результат вас і ваших колективів. Результат, що сьогодні є конкурс, є програма, це результат роботи депутатського корпусу обласної державної адміністрації спільно з вашими поданнями, вашим баченням і так далі. Воно ще не досконало, але ми разом з вами над цим працюємо.